Десяток кіосків вздовж вулиці Пастера знесли 2 вересня. 2 дні по тому власники торговельних приміщень розбирають, що вціліло. Про наміри знали. Втім, радості це не додає. Ви ж тут працювали, так? Це ваш? Так. Ви гроші втратили? Всі втратили. Як ви взагалі ставитесь до того, що знесли? Плохо. Дуже плохо. А вас попереджали якимось чином? Так, попереджали. У соцмережах радіють, невже ця торгівельна клоака врешті зникне? Думку місцевих запитала на місці. На той неділі, по-моєму, ще були. Не знаю, мені, наприклад, удобно. Були там ті полуфабрикати, завжди удобно, коли йдеш мимо, там зайшов. Зараз не знаю, куди їх перенесли. Ну, мабуть, в цьому є сенс, мабуть, ні. Ну, я сподіваюся, що буде краще. Ну, якщо вони упорядочать і зроблять щось красиве, то я думаю, що це буде неплохо. Ну, я тут ніколи нічого не покупаю. Поэтому я більше в супермаркетах скупляюсь. Що ж відбувається та планується? За офіційними даними звернулися до прес-служби міськради. Коментувати очно відмовились. Втім, повідомили, плани на місцину були затверджені ще в 2016 році. Тоді інвестору виділили територію під торговельний центр. Тож земля приватна. Міська влада до зносу кіосків стосунку не має. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.